100% вакцинований. Це про колектив 84-ї школи Дніпра. Викладачі кажуть, щепилися від ковід ще до початку нового навчального року. Директорка закладу говорить, нікого не вмовляли і не примушували. Усім вистачило 2020 року. Тоді підхопила корону переважна більшість педагогів. Ще одним поштовхом для вакцинування стала позиція батьків школярів. Вони виступили проти онлайн-навчання. Подробиці далі. На минулому році ми вивчили ознаки подільності на два. Хто мені може пригадати і пояснити? Повторюють старий матеріал та вчать новий. Заняття у 84-й школі Дніпра у звичайному режимі. На дистанційку там не збираються. Бо до початку нового навчального року від ковід вакцинувався увесь персонал. І педагоги, і техпрацівники. Кажуть, помилок минулого року не повторюватимуть. Тоді на корону захворіли 17 із 27 педагогів. Тож тим, хто залишився у строю, довелося розподілити робоче навантаження. Так, сумніви були, але я оцінила всі ризики і зробила цей крок. Дуже переживала за перенесення вакцинації, але все пройшло безсимптомно, я цьому дуже рада. У нашому колективі були ті, які перехворіли легкою формою ковід, але були ті, у яких була тяжча форма. І тому, звичайно, вони нам про це розказували, інформували нас, щоб ми також робили для себе якісь висновки. У школі кажуть, онлайн-навчання стало випробуванням для всіх. Поступово всі пристосувалися, знайшли нові форми та платформи для засвоєння матеріалу. Але раділи новаціям не всі. Серед незадоволених були і батьки, для яких домашня наука дітей стала ще однією роботою. Дитина вчиться, моя в 7 класі цієї школи. Дистанційку пережили, ми до неї пристосувалися. Але очна форма навчання краще для дітей. І для батьків це легше. Директорка школи говорить, вони імунізацію працівників обговорювали, бо знали, при запровадженні жовтої карантинної зони працюватимуть лише ті освітні заклади, де вакциновані 80% працівників. Однак ніяких умов не ставили. Кожен зробив свій вибір самостійно. Хоча певним чином освітяни врахували і побажання батьків учнів, зокрема неможливість деяких дітей займатися дистанційно. 15% наших учнів ще не мають гаджетів для того, щоб проходити дистанційне навчання, і не мають швидкого інтернету. Ось у нас в закладі декілька провайдерів, і не всі працюють з нормальною швидкістю, яка для нас потрібна. Отже, 400 школярів 84-ї школи зараз гризуть граніт науки у звичайному режимі. Ймовірно, що з понеділка, 27 вересня, так вчитимуться вже всі учні Дніпра. Альона В'ятрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».